Людові, як ваше настрій? Не чути якось настрій! О, так значно краще. Ви знаєте, дійсно, друзі нашого концерту, власне, пов'язана з прекрасною тематикою любов до коханої людини, безмежна любов до вас, наші глядачі. І саме пісня, яка є невід'ємною піснею, так і причарувала на кожному нашому концерті, пісня, під яку ми дуже скучили і хочемо почути ваші голоси, правда? Ви догадалися, яка? Поведи? Правда, поможете? Поведи мене, дозволи цілувалися, любов казала, гірко! Гірко! Люди, добре. Я розумію, що вибухувати не можна війна на вулиці, але товариство, так як у нас ця москальдота почула, що нас справжні українці в залі, і ми голосно вміємо співати, як справжня нація. Готові ще раз, три рази голосніше. Поведи мене, зори цілувалися, любов казала, гірко! Гірко! Поведи мене, ночі обіймалися, любов співала, свірко! Свірко! Люда, ви супер, ви ще якби зрідко підняли ручки до гори, щоб вас там всі побачили. І досі, досі, ви плескайте собі маєстро музику! Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала.